Що говорять у Європі про Україну? Що обіцяють у Європі Україні? Як далеко від декларації щодо підтримки до реальної допомоги? Про це ми розпитаємо голову Дніпропетровської обласної ради Миколу Лукашука, який нещодавно повернувся з Брюсселя і Страсбурга. І, звичайно, поговоримо з ним про водопостачання Нікопольського та Криворізького районів і про готовність області до зими. Вітаю вас. Я вас вітаю. Пане Миколо, ви щойно повернулися із закордонного відрядження, брали участь у 45-й сесії Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи. Які отримали враження? Головне, розкажіть про те, з якими результатами ви повернулись, ну, конкретними, практичними. Давайте розповім спочатку, що таке Конгрес. Конгрес Ради Європи, при Раді Європі, він об'єднує понад 130 тисяч органів місцевого самоврядування 46 країн, які входять до Європейського Союзу і є в Європі. На регіональному рівні, тобто на обласному рівні, і муніципалітети. Тобто туди приїжджає мер Парижу, мер Берліну, мер Флоренції, регіони французькі, німецькі. Голова Дніпровської облради. І наші, да. Делегація туди формується згідно указу президента. Вона там є квотний принцип формування, тобто формуються представники регіонів. Тобто від обласних, це офіційне представництво країни? Так. І формується також палату міст, там де міста, муніципалітети, також формуються. Притому формується не просто там, наприклад, виключно «Слуга народу» або інше, формується обласний депутат або представник регіона, представник міської ради, депутат, виключно депутати, районної ради і таке інше. Формується делегація, затверджується указом президента, ці документи направляють сюди, і делегація їде туди на сесію Конгресу. Це така велика площадка, на якій органи місцевого самоврядування всієї Європи обговорюють ці проблемні питання. Так, і? І дивіться, як воно може нам допомогти нашій країні у війні? Ну, перше, Конгрес має право виносити ті чи інші резолюції. Конгрес формує пропозиції, в тому числі, для країн щодо санкцій, які вводяться відносно Росії. Угу. Також має цього права там. І третє. Фактично, спілкуючись з делегаціями з 46 країн, ми можемо зробити все і робили все для того, щоб була якомога більша міжнародна підтримка сьогодні нашої держави. Тому що ми бачимо, що є війна на Сході, Ізраїль, і вона починає по багатьом виданням міняти фокус з України. Так, яке у вас склалося враження? Чи готові наші європейські друзі надалі підтримувати Україну? Чи готові вони інвестувати в наш регіон, наприклад, вже зараз? Дивіться, у нас при відкритті 45-ї сесії лунав гімн нашої держави. Він лунав там дуже невелику кількість разів з 94-го року. Це свідчить про те, що весь цивілізований світ сьогодні з нашою державою. Друге, щодо інвестицій. Величезна увага саме до Дніпропетровщини. Чому до Дніпропетровщини? Тому що таке більш широке питання, але великий промисловий регіон, в який готові заходити з інвестиціями, але всіх, звісно, турбує безпековий момент. Готові, а заходять? Ну, у нас є компанії, які працюють із Австрії, із інших країн, з Чехії і таке інше. Працюють сьогодні. Але для того, щоб більш ретельно зайти сюди і працювати, звісно, що всі хочуть, щоб було безпечно. Скажіть, от, на ваш погляд, тільки війна стримує наших закордонних партнерів бути активнішими та щедрішими у своїх шляхетних намірах? Є така думка, що корупція їм заважає. Давайте ми підемо по першому. Щось говорили там про це, ні? По першому питанню, по якому казали, будь-який інвестор, якийсь представник, ну, наприклад, я не знаю, представник там регіону Де-Франс, величезний промисловий французький регіон, вони готові заходити, інвестори готові вкладати кошти, розвивати ті чи інший напрямок партнерства, наприклад, на базі регіону побудова, наприклад, заводу будівельних матеріалів. Чому? Надо відбудовувати Нікополь, надо відбудовувати Криворізький район, надо відбудовувати Синельниківський район, надо відбудовувати Херсонщину. Тобто є ринок збиту. Але коли вони вкладають свої кошти, вкладають інвестиції, вони хочуть мати банківські гарантії. Тобто вони хочуть гарантовано, як інвестор, щоб їхні кошти були... Ну, хай страхують. Але іностранні компанії
в зв'язку з тим, що у нас повномасштабна війна, не страхують. Ми багато спілкувалися саме з чехами з цього прикладу, і вони повинні були на рівні держави винести такий хоча б там на 5-10 мільйонів євро гарантійний пакет, коли якщо інвестор приходить в Україну, починає тут новий бізнес, вкладає кошти в побудову нових там умовно інфраструктурних промислових проєктів, щоб його кошти десь приблизно там від 5 до 10 мільйонів євро були застраховані. І я думаю, що в Чехії такий закон скоро буде прийнятий, і тоді банки це будуть страхувати. Ну, це умовно там державна страховка і так далі. В інших країнах, на жаль, поки такої ситуації немає. Щодо корупції, звісно, цей меседж розганяється. В тому числі ми бачимо, що його дуже круто підхватюють всі проросійсько налаштовані паблики. Зрозуміло, що всі наші партнери хочуть... Ну, є що підхватувати. Якщо є що підхватувати, у нас дуже потужна антикорупційна вертикаль. Є НАБУ, є САП, є Генеральна прокуратура, є управління середовища. І є корупція. Дивіться, ні. Ну, тому, якщо там є де корупція, то треба робити одну велику річ. Будь ласка, є велика кількість гарячих ліній. Дзвонять, реєструють так, кримінальне провадження, все інше. Це, так, скажімо так, для того, щоб більше так фону. Дуже велика кількість закордонних компаній вважають, що якщо вони сюди нададуть якісь інвестиції, то вони автоматом прийдуть і будуть це все відбудовувати. Задаю їм питання, що тоді нашому бізнесу робити. Каже, ми ваш бізнес візьмемо на субподряд, ну, вже така техніка. Я кажу, давайте ми будемо дивитися з вами відверто. Можливо, навпаки. Можливо, навпаки, тому що потрібно, щоб бізнес працював. А наша держава, Україна, не може страхувати такі ризики? На сьогоднішній день ми очікуємо, що в цьому місяці буде розгляд у другому читанні бюджету нашої держави. На жаль, сьогодні в зв'язку з російським агресором у нас дефіцит бюджету складає десь приблизно 43 мільярди доларів державного бюджету. Але це все суттєво впливає потім, в тому числі, на інші всі субвенції, освітню субвенцію, медицинську субвенцію, які приходять, наприклад, до Дніпра, до Кривого Рогу, до обласної ради. От поясніть ситуацію. З одного боку, як ви стверджуєте, європейські партнери готові підтримувати Україну, а з іншого боку, деякі європейські країни виступають проти такої допомоги. Угорщина, наприклад, і користуючись правом вето, їх блокують. От не вийде так, що всі ваші розмови, домовленості на конгресі так і залишаться розмовами? Давайте так, коли ми кажемо там, де блокує Венгрія, так, ми кажемо про одну річ. Коли Україна зараз ведеться величезне... Словаччина зараз теж. Ведеться, я і про Словаччину прокоментую. Ведеться величезний обсяг роботи. Перед Страсбургом я був ще в Брюсселі. Ми були на комітеті регіонів і міст Європейського Союзу. Так. Там розглядалась, це так, як і наш комітет Верховної Ради, так і Європейського Союзу, розглядалась законодавча ініціатива. Це титанічна робота, яку зробив наш президент Володимир Зеленський щодо виділення підтримки нашої держави у розмірі 50 мільярдів євро. Ми від кого? Від Європейського Союзу. Від Європейського Союзу. Це кошти для підтримки нашої економіки і для відбудови. Ми також були там, на комітеті виступали, доповідали, що відбувається у нас в державі, що роблять росіяни, як ми живемо в умовах війни, чому нам ці кошти треба, що ми будемо відбудовувати. Це напряму пов'язано потім ще й з Конгресом. Так ось ця ініціатива була підтримана Європейським парламентом і затверджена. Тепер, коли ми рухаємося, в цьому році буде звіт про виконання тих, скажімо так, маяків або точок щодо вимог до вступу до Європейського Союзу. Там є багато реформ, судова реформа, інші реформи. Коли велика кількість цих реформ буде виконана, а майже вони всі зараз виконані, в тому числі і ПЕП, і всі інші, це було рекомендації Європейського Союзу, то ми отримуємо членство. Чому, наприклад, та ж сама Словаччина, або чому, наприклад, там Венгрія не дуже цього хочуть або блокують? Тому що на сьогоднішній день Венгрія є одною з бідніших країн Європи. І майже кожного року отримує субвенцію з бюджету Європейського Союзу десь приблизно там 6-7 мільярдів євро для підтримки тих чи інших ініціатив. Коли Україна туди вступить, ну, по-перше, Україна отримає десь приблизно, так я рахував, десь 40 плюс євродепутатів. Це раз.
і буде, може, відстоювати свої інтереси. А друге, тоді всі ці субвенції для підтримки і наших аграріїв, наприклад, для підтримки виробників там молочної продукції або інших там промисловості і таке інше, їх буде отримувати Україна, а Венгрія отримувати їх не буде. Тому вони дуже рахують ці кошти і роблять це для того, щоб блокувати. Вони мають право вето. Я думаю, що давайте дочекаємось кінця року. І ми будемо у Євросоюзі колись, а вони блокують зараз, а гроші нам потрібні теж зараз. Я думаю, їм також заблокували там деякі субвенції. Теж, так? Теж. Тому я думаю, що давайте дочекаємося звіту про виконання цієї дорожньої карти, це перше. А друге, побачимо, що наші партнери з цього приводу скажуть. І до кінця року будемо бачити це завдання Верховної Ради. Ми, як органи місцевого самоврядування, на цю задачу не впливаємо, але я думаю, що майбутнє України в Європейському Союзі. Реєстр збитків, завданих Україні Російською Федерацією. Що це таке, навіщо це, наскільки реальне відшкодування для України далі? Дивіться. То, коли я казав про титанічну роботу нашого президента з нашими міжнародними партнерами, слід розуміти. Ми всі багато чули про те, що арештували активи Росії, санкції і таке інше. Але є механізми для того, щоб за рахунок цих активів можна було відшкодувати наші збитки, повинен існувати реєстр збитків. На минулому саміті у Рейк'явіку, там, де був наш президент, там була зустріч 43 з міністрами закордонних справ, майже це всіми представниками Європейського Союзу. Там була прийнята резолюція про створення реєстру збитків. Фактично, це організація, офіс якої знаходиться в Гаагі, сателіт офіс знаходиться в Києві, там десь приблизно там до 20 чоловік повинно працювати. Далі, вся інформація, яка йде від наших органів місцевого самоврядування, від наших громад, куди був приліт, яка ракета, хто постраждав, від ДСНС, від Служби безпеки України, яка фіксує всі злочини Росії проти України, від Генеральної прокуратури, це все сходиться, Кабмін і так далі, сходиться в одне місце. Все фіксується, задокументовано, перевіряється, далі попадає в цей офіс і фактично ведеться збиток, який зробила держава-агресор, держава-терорист проти України. Тобто створення цього реєстру – це перший крок для того, щоб за рахунок коштів росіян можна було відшкодувати наші збитки. Далі розробляється компенсаторний механізм. Наприклад, після того, як ми були в Брюсселі, президент зустрічався з президентом Брюсселю, і вони вже підтвердили, що вони готові віддати проценти від російських коштів. А ці конфісковані гроші, вони заморожені? Вони заморожені зараз. І далі, наприклад, по ним вже набіжало десь приблизно там 3 мільярди відсотків. І для того, щоб ці 3 мільярди, наприклад, порахували, там Україні нанесено збитки там зараз на 400 мільярдів. Ага, підтвердження, будь ласка, ми тоді можемо ці кошти віддати. Тобто це така величезна робота, і цей реєстр збитків також обговорювався на конгресі місцевих регіональних влад в Раді Європи. Як швидко це може бути зроблено? Ну, дивіться, воно вже це працює. Цей вже крок зроблений. Президент це вже зробив. Перший крок, реєстр зроблено, він формується. І також всі ці зараз якісь конференції, які відбуваються щодо це робота з нашими міжнародними партнерами, тому що вони вважають, що приватна власність – це священна норма. І для того, щоб потім ці кошти законно можна було отримувати, якраз є реєстр збиток, і розробляється зараз компенсаторний механізм, щоб за рахунок зафіксовані можна було за рахунок російських активів отримувати ці кошти на користь нашої держави і відбудовувати нашу країну. Добре. Чи була на порядку денному ваших зустрічей демографічна проблема? Адже, за прогнозами, після війни додому не повернеться близько 50% українських біженців. А швидше за все, після відкриття кордонів, ситуація ще більше погіршиться. А воно не обговорювалося, питання демографії, безпосередньо під час сесії, але в кулуарах, за чашкою кави, з делегаціями. Я можу вам сказати одну річ. За нашими людьми всі дуже хочуть, щоб наші люди залишилися у них. Наприклад, ми бачимо багато з вами заяв про те, що ми виплатимо там 2000 доларів або 3000 доларів, або беріть там німці, беріть на роботу українців. Фахівці добре. Дивіться, білі, освічені. Розумні. Майже всі мають, велика кількість має або професійну, або вищу освіту. І дуже швидко інтегруються, працьовиті, дотримуються всіх законів, соціальних норм і таке інше. Тому, на мою думку, не повернеться більше, ніж 50%. Я цю оцінку роблю відсотків 70%.
Всі європейці, скажімо так, дуже уважно, ну, вони заявляють одне, але треба зрозуміти, в тій же самій Німеччині також є демографічна криза. В інших країнах Європи вона також є. І вони цю кризу вирішують за рахунок, умовно, емігрантів. Тепер давайте відверто. Так. Кого їм краще прийняти? Українця або українку? Гарну, гарну жінку, яка там, хай з дітьми, але працьовито, розумно. Я вам скажу, дуже велика кількість. Я розмовляв з французами, з німцями, вони кажуть, може, які у вас гарні дівчата, тому треба наших жінок берегти. Тому що всі європейці, роблять все, щоб потім зробити зразу пропозицію і одружитись на українки. А потім наші фахівці приїдуть до України вже як іноземних компаній. Дивіться, я не вірю в це. Я думаю, що всі наші партнери будуть робити все, щоб наших українців велику кількість інтегрувати в себе. Жінок не хочеться втрачати. Нікому не хочеться втрачати жінок. На першому засіданні правління, повертаємося в Україну вже, правління Всеукраїнської асоціації районних та обласних рад вас обрали першим віце-президентом асоціації. Що така довіра колег дає вам і як ваша робота на цій посаді може, ну, допомогти місцевому самоврядуванню? Дивіться, є декілька інституцій. Коли приїжджають наші міжнародні партнери? Перша тільки що створена. Ні, вона не тільки що створена, вона вже працює її вже понад 20 років. Це потужна асоціація, яка об'єднує всі обласні і всі районні ради нашої держави, всієї нашої держави. Обговорюються всі проблемні питання, які є у органів місцевого самоврядування. І, наприклад, коли приїжджають наші міжнародні партнери, вони першою справою вони спілкуються з Верховною Радою, тобто людьми, які представляють інтереси народу, людей. Далі вони спілкуються, наприклад, з асоціацією міст, яку зараз там очолює, умовно, там пан Кличко. А з асоціацією, яка у нас була обласних і районних рад, ну, на жаль, вона не працювала, вона була трошки десь там в стагнації, тому що велика кількість період часу там не проводились вибори. А ми реанімували це питання. На з'їзді було понад 100 представників, це, ну, унікально, коли приїхали майже всі представники зі всієї держави. Було проголосовано, президентом асоціації було вибрано голову Харківської обласної ради Єгорову Луценко Тетяну. Мене обрано першим віце-президентом і сформовано правління. Не всі жінки виїхали. Не всі жінки виїхали, да. Чому це важливо? Тому що сьогодні саме на органах, дивіться, саме на органах місцевого самоврядування сьогодні лежить величезне навантаження. Коли прийшла війна, саме наші голови громад всіх зробили все можливе, щоб, ну, разом з нашими захисниками і захисницями, ну, щоб зупинити ворога. Це підтримка внутрішньо переміщених осіб, це вирішення будь-яких побутових питань, це критична інфраструктура, медицина, освіта. Та і зараз це все. І зараз, роботу. Дивіться, у нас 400 тисяч знаходиться людей. І це тільки ті, які стали на облік. Це більше, ніж у Львові, це більше, ніж у Закарпатті. Тому що у Закарпатті обласне місто, 110 тисяч обласне місто. Що таке 100 тисяч? Це один з районів Кривого Рога, або один з невеликих районів Дніпра. Так, так. А це обласне місто. І саме голови наших громад, голови районних рад, які відповідають за територіальну оборону, за велику підтримку сил оборони, обласні ради зробили все можливе, щоб підтримати. Ну, наприклад, дивіться, ми з обласною радою за весь час, ми так сіли і підрахували, ми виділили на підтримку сил оборони 2,1 мільярди. Ну, я вважаю, що це великі, великі кошти. Ну, а це фактично, дивіться, це кошти, які могли б бути там побудовані садочки, школи, щось відремонтоване і таке інше. Але зрозуміло, що поки йде війна, ми повинні зробити все, щоб підтримати наших військових. І на закінчення, про те, про що, можливо, слід було сказати спочатку. Яка ситуація з водопостачанням у Нікопольському та Криворізькому районах? Та як оцінюєте готовність області до зими та опалювального сезону? Ми проводили зустріч з усіма нашими головами громад, мерами всієї області. Можу сказати, що до опалювального сезону готові всі. Якщо казати щодо водопостачання, це окреме питання. Ми всі знаємо, що
була. Так, так. Теракт росіян на Каховці. Зрозуміло, що на її відбудову, от я спілкувався з експертами «Укргідроенерго», це десь приблизно йде там 7 років, рік спочатку проекти, потім десь 7 років побудова, і ще 2 роки, щоб ви наповнилися там більш-менш водою. Тобто це, ну, фактично 10 років. Зрозуміло, що люди сьогодні без води. Там десь уже на 70% побудовано водогони експериментальні, які фактично закриють потреби Кривого Рогу, Криворізького району і закриють потреби Нікопольського району. Якщо казати про Криворізький район і Кривий Ріг, там ситуація краща. Якщо казати про Нікопольський район, там ці водогони, вони йдуть з Запорізької області, але вони проходять дуже близько до зони бойових дій. І там, на жаль, скорість побудови їх, ну, на жаль, вона не така, як би ми хотіли. Тому там, я не думаю, що там це питання буде вирішено, наприклад, в цьому місяці. Тобто там ще деякий час треба. Але вже десь приблизно, якщо казати по всій, по всьому загалом проєкту, десь відсотків на 70 він вже виконаний. Для опалення вода буде, так? У Нікополі є ситуація така. Для Нікополь водоканал, він працює. Там це питання вирішено. Для того, щоб і там буде тепло. А велика кількість Нікополя, там є декілька великих районів, які вони, там був експеримент, якщо не помиляюсь, 17 або 18 рік, коли вони всі перейшли на електроопалення. То, звісно, що ця зима може викликати, ну, скажімо так, деякі проблеми. Тому в тому році, коли не було світла, там 6-8 годин, а 2 години було, то електроопалення фактично не вспівало нагрівати ні стіни, ні будинки. І ми там розгортали величезну кількість пунктів незламності. Проєкт реалізується, до нього максимальна увага. Я думаю, що, можливо, там, не місяць, не місяць-півтора, але все буде побудовано і зроблено. І хочу сказати, що такого проєкту щодо водогонів Криворізького і Нікопольського району, ну, дивіться, за останні 30 років в державі не будували. Це, ну, це, скажімо так, унікальний проєкт, який відбувається, підкреслю, в умовах повноцінних обстрілів. Дивіться, залітають розвідники, прилітають дрони. Ви бачите інформацію кожного дня по Нікопольському. Ну, і водосховище ніхто не взривав. І водосховище ніхто не взривав, так. Дякую вам, пане Микола. Дякую. Я вам дякую. На все добре, на все краще. Слава Україні. Героям слава.